Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі «Київ». Це програма «Столиця». З вами ведучий Сергій Дойко. Ми підсумовуємо день, що минає. Ну і, власне, обговорюємо ті питання, які ми вже сьогодні почали обговорювати. І розпочинаємо, і це абсолютно логічно, нормально і патріотично, якщо хочете. Ситуації навколо Надії Савченко відбуваються і вчора, і сьогодні. Акції на підтримку пані Надії. Ну і, власне, як же ж ситуація буде розвертатися далі? Бо ці всі акції, вони спрямовані на те, щоб господар Кремля... Ну, це єдина людина, яка може з одним, я не знаю, одним реченням, якщо хочете, відпустити пані Надію, що варто було б на його місці, звичайно, зробити, але якось все це перетворюється на якийсь просто фарс, оцей суд, якщо так можна назвати цей, те, що там воно відбувається. І от як в цьому контексті ситуація буде розгортатися, ми це будемо обговорювати. Поговоримо так само і про реформи, і про парламент. Заява та ж таки про переформатування або реформування отак от Верховної Ради України. Як це має знову ж таки виглядати? Ну і про уряд поговоримо, бо прізвище пані Яресько вже називається, і чи вона буде наступним прем'єр-міністром. Якщо вона буде, то наскільки зміниться взагалі ситуація, в першу чергу соціально-економічна, це так само будемо обговорювати в нашій передачі. Я із задоволенням представляю гостя студії, це Олександр Барабаш, експерт з виборчого права, президент Асоціації народних депутатів України. Пане Олександре, доброго вечора. Доброго вечора. Дякую, що завітали. Буквально зараз кілька речень про вас, і далі ми продовжимо розмову. Олександр Барабаш закінчив Дніпропетровський хіміко-технологічний інститут імені Дзержинського. За фахом інженер-хімік-технолог. У 1986 році брав участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Офіцер-хімік. 1992-1994 – президент спілки орендаторів та підприємців України. Народний депутат України першого скликання. Експерт з питань виборчого права. 1995-1997 роки – віце-президент Асоціації народних депутатів минулих скликань. Нині очолює Асоціацію народних депутатів України. Пане Олександре, нагадаю, 223-09-71, телефон наш і продовжував працювати, і продовжує працювати. Будь ласка, активно долучайтеся до нашої дискусії. Оці всі акції на підтримку героя України, народного депутата Надії Савченко. Наскільки вони вплинуть на рішення Путіна? Бо там єдина людина, яка щось здатна або може вирішити в цьому ключі. Прошу, будь ласка. Я думаю, що, на жаль, це не впливає ніяк. Воно впливає, очевидно, на загальне ставлення світового співтовариства, світових лідерів, а на Путіна це не впливає, оскільки, як в мене складається враження, він справу Савченка тримає для якихось серйозних торгів по якимось політичним питанням. І, очевидно, ще не вирішив, за що ж, так би мовити, вибачте за таке слово, продати цей, так би мовити, випадок. От. Але, безперечно, скажімо, це впливає і дуже сильно на світових лідерів. Ми вже бачили і чули заяви дуже серйозних світових духовних лідерів, лауреатів Нобелівських премій, письменників. І вже і очільників держав, і Байден, Джо Байден вже висловився дуже різко. Тому, скажімо, на загальну атмосферу це впливає. На Путіна і на російське кривосуддя це, звичайно, не впливає, оскільки там зовсім інша гра ведеться. От ви зараз сказали таку тезу, яка мусується і обговорюється в засобах масової інформації, але менше, ніж, наприклад, там обмін пані Савченко після вже винесення вердикту, бо писали там про 23 роки там колонії, на якихось там ГРУшників російських. Але менше пишуть про те, що це може бути, ну, там, питання Криму, наприклад. Питання Криму, так, питання санкцій, так, і інші де якісь питання. Це очевидно, що, скажімо, ця карта тримається Путіним, тому що він грається долями не тільки Савченка, а долями тисяч, мільйонів людей різних народів, там, скажімо, і в Сирії, і в інших регіонах, на Донбасі і так далі. Та й в самій Росії, скажімо так, ставиться до свого ж народу, як до розходного матеріалу. Тому мені здається, що тут на нього це абсолютно не впливає. Мені здається, що, вибачте за цинізм такий, це може його лише тільки підзадорювати, оскільки, скажімо, така атмосфера може підвищувати ціну питання. Тобто є питання,
ціна, це він просто мацає, де б абсолютно точно. Ми ж зіграти, скажімо, да, ми не знаємо, себе, да, так, який відійде процес на дипломатичному рівні, на якомусь іншому, так, на якихось особистих там якимось контактах. Але я практично не сумніваюся, що він грає на підвищення ставок. Чим вищі будуть ставки, тим він очевидно планує подорожче це продати. Скажіть, будь ласка, от зараз знову ж таки говорять про ініціативи розірвання дипломатичних відносин з Російською Федерацією, візовий режим з Російською Федерацією. Про це часто говорили і продовжують говорити. Практично це ще не втілено. Наскільки б, на вашу думку, це варто було б зробити? Ну, про розрив дипломатичних відносин я вважаю, що це було б робити не варто, оскільки коли є дипломатичні відносини, є можливості вести перемовини, впливати на позицію іншої сторони. Хоча якось відчувати, скажімо, абсолютно так, точно, клімат так, і таке інше. А візовий режим, це, мені здається, цілком нормально, це вже так напрошується, особливо, коли питання зараз різко посилюється, скажімо, з тими ж біженцями, вони в тому числі йдуть і через Росію. Ну, ми знаємо, яка була ситуація, що біженці пройшли через всю Росію, їх упіймали аж у Норвегії. Це там кордон Норвегії з Росією, там маленький, на самому півночі перешийок. Є, так, маленький, да, є, так, да. І там от тепер ці люди опинилися, я навіть вже і загубив всю історію далі, але ж вони, якщо йдуть із азійських країн, там із Афганістана, з інших країн, можливо, з Іраку, то вони є шляхи через Росію. Росію, тому із цього питання, із усіх інших, і плюс оці всі, скажімо, зараз загострення економічних ситуацій, вони оце, скажімо, я вважаю, що це була б абсолютно незайва міра, але вона чомусь обговорюється вже далеко не перший рік. Навіть ще до загострення військового обговорювалося це питання. І кожен раз це виглядає як якась політична мода, як якась там політична погроза. Але, скажімо, тут, мені здається, відсутня якась дуже чітка стратегія, що якщо вже ж є такий намір, його оголосили. Давайте збирайтеся, ті ж такі, да, депутати, правда? Да. Обговорюйте ці питання, щоб обговоріть, зробіть. Чули. Але для чого це запускати? Раз, два, три, скажімо, навіть самі розмови без наслідків, вони є самостійною причиною для загострення стосунків. А якщо ці розмови запускаються 2-3, як ви сказали, то вони не мають під собою жодних потім абсолютно, сенсів, да, тому що люди дивляться, да, кричали всі, кому не лінь, я кажу, абсолютно про точно скасування депутатської недоторканності, зібрались там, опа, а тепер ми ж, нам це все ж нормально, да, всіх влаштовує, і питання відсовується. А депутати в нас на 3 тижні пішли, ну, хто куди, звичайно, да? Це нормальне взагалі явище, як ви вважаєте? Ви ж були депутатом. Ви сказали мені перед програмою, абсолютно вірно сказали, ну, на 2 тижні могли там десь. Ну, знаєте, в нас таке враження, що ситуація загострюється, і от навколо пані Савченко, і на Донбасі там нічого не спокійно, да? І ситуація соціально-економічна бажає кращого. А депутати при парламентсько-президентській формі, як би вони себе там чого не стряхували, як кажуть, да? Парламентсько-президентська форма в нас. Тобто парламент є найвищим, грубо кажучи, органом. Депутати в нас на 3 тижні можуть кудись звалити, вибачте на слові. Ну, 3 тижні, скажімо, це ще не показник. Як правило, дуже багато років Верховна Рада, скажімо, один раз на рік робила там, і по 3 тижні, це коли припадало на Новий рік. Там, угу. Вони там перед Новим роком приймали бюджет, а потім аж десь після 14 січня збиралися і закривали сесію. Так. Але не в цій ситуації, яка є зараз. І справа навіть не тільки там в загостренні деяких питаннях, а та є на сьогоднішній день очевидна парламентська криза, коли сьогодні ніхто не може дати відповідь, чи існує взагалі коаліція, чи ні. А якщо не існує, то з якого часу? Чи тікає годинник про можливість дострокового розпуску. Ви праві, тобто, хтось говорить, тікає, хтось, да, говорить. Для, ні, для парламента це просто надзвичайна ситуація. В цей час, і мені здається, що потрібно було, звичайно, дуже хочеться, це дуже шикарна туристична, так, поїздка на самому високому рівні. І, можливо, вони там, знаєте, такі з дембельським настроєм, що, можливо, вже і не вдасться. Але вона, мені здається, з усіх боків не дуже несвоєчасна. Так. Тобто, вже, щоб там не було далі, може все передо
договоряться, але сьогодні парламент виглядає так, як кажуть в американцях президент в останній рік, як кульгава качка. Тобто дострокові вибори, мені здається, будуть все одно неодмінно, не восени, так, наступної весни. Тобто до 19-го року парламент цей не потягне. Так, він з такими, так скажімо, внутрішніми відносинами, коли втрачена довіра між собою і навіть всередині фракціями один до одного, то парламент... Я можу навіть укласти з ким завгодно парі. Більше року він уже не проживе. Зрозуміло. Послухаємо глядача, пане Олександре, і ми далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Слухаємо вас уважно, прошу. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотів би висказати своє мнення по поводу того, що відбувається з парламентом. Я працював в апараті Верховної Ради. Понимаете, настоящий парламент – это лесопетный батальон, который просто нужно распустить и провести перевыборы Верховной Рады. Только в этом случае можно найти какой-то выход из создавшегося положения. Всех женщин Киева поздравляю с 8 марта. Коммунистическая партия Украины. От так! Ви з такими, я думаю, що ми всі приєднаємося до цих привітань. Ні, ну, привітання, я теж вітаю всіх жінок України. Ну, бачите, як виходить, да? Розпустити. Ну, зразу ж тут і політичний підтекст. Та яка різниця, який підтекст? Ми ж бачимо, як воно відбувається. Відбувається якось ненормально. Внутрішні питання, ті вийшли, але підписами не зафіксували. Виходить, Ляшко говорить, да, тут вже тільки сліпий і німий не бачить і глухий не чує, що ми, каже, вийшли з коаліції. А підписами не закріпили, ніби вони ще якби де-юре в коаліції. Ви знаєте, пан Олександр, я нічого не хочу сказати. Це організація роботи Верховної Ради, наявність коаліції, потім коаліція заключає угоду, формує уряд. Це все якби ясно. Але воно вже до абсурду якось доходить, просто розумієте. Оці всі внутрішні дрязги, вони виходять на поверхню і на перший план, в той момент, коли на перший план абсолютно інші питання мають виходити. Ну, ви знаєте, я якось не те, що не вникаю, дуже уважно стежу за всім цим, але я вважаю, що це питання все другорядне. Так я ж до того же веду. І це, тому що, в принципі, саме головна причина – це… Знаєте, як в тому фільмі, да? Є ли життя на Марсі, нету ли життя на Марсі. Абсолютно точно. Я вам скажу, для людини, яка отримує 940 гривень пенсії, будучи в селі, от найостанніший момент, який для неї важливий, коли вона йде в магазин, є коаліція. Чи є в парламенті коаліція, чи немає. Абсолютно оце точно. Оце точно, розумієте? Це все одно, це питання технології їхньої роботи. Mm-hmm. І коли питання технології роботи, вона є у всіх, і у вас в студії. Абсолютно тут, вірно. Да, коли питання технології підміняє суть, зміст, призначення парламенту, то це взагалі для країни біда. І тому, якщо склалася така ситуація, і коли втрачено, саме головне, що от, тримає будь-який орган, не тільки у владі, а взагалі, це довіра. Довіра тих, хто працює один до одного, навіть якщо вони є опонентами. Довіра до того, що хто що пообіцяв, той зробив. І якщо втрачена довіра, її вже ніколи не збереш і не піднімеш. От, наприклад, я сьогодні об'єктивно не можу сказати і пояснити точно, чому ми в 94-му році провели дострокові вибори. От в 93-му от було таке в повітрі, що, скажімо, в народі, в такі, скажімо, появилися течії, демонстрації, страйки і так далі, що треба дострокові вибори президента. Якщо вже таке появилося, така ситуація недовіри, то треба йти на це, і це не трагедія для держави, дострокові вибори. Більше того, я скажу так, з історії дострокових виборів, після них, як би не закінчилися вони, навіть якщо всі говорять, що буде гірший парламент, країна отримає... Що не розвал країни буде, да, якщо буде дострокові вибори. От все навпаки. Який би не був парламент, країна отримає рік, мінімум рік стабільної роботи і довіри до цього інституту. От в 94-му році обрали нову Верховну Раду, нового президента. І рік-півтора була абсолютно стабільна ситуація для того, щоб можна було там проводити реформи. Тому це, по-перше, не трагедія. Але будь-які дострокові вибори... мають смисл тільки в тому випадку, якщо буде принципово інше виборче законодавство. Це так. Тому що виборче законодавство, от його суть, чи реалізується ідея народовладдя, угу, чи народ дійсно є тим, хто обирає собі владу. Вони формують... дуже цікава тема. Да. Зараз ми обов'язково детально про це поговоримо, тим більше ви є дійсно знавцем деталей цієї теми. Тільки послухаємо глядача, ви дасте відповідь.
І якраз про ці нові правила. Бо якщо все це проводити за такими ж нормами і правилами, як воно є, ну збережеться та ж політика правова культура. Можливо, трошки інші люди, да, може, да. Трошки. Можливо, а то ще й не факт. А ситуація, то вона ж буде такою ж самою. За якими новими правилами, зараз ми про це поговоримо детально. Послухаємо глядача. Прошу, будь ласка. Будь ласка, слухаємо. Алло. Слухаємо вас уважно, прошу. Доброго вечора. Добрий вечір. Шановні, справа в тому, що наша коаліція щось нагадує, таке рване рядно, пошите якими нитками, якими, ну, взагалі, вони розпадаються, там, зшивають їх і все інше. Да? Так. Я вважаю, що така Верховна Рада ніякої користі для суспільства абсолютно не принесе. І на чому можна ставити крапку? Але вона боїться дострокових парламентських виборів тільки тому, що всі відпадуть від корита. Оце саме головне питання. І немає чого сенсовності, треба президенту набратися мужності. Якщо він патріот України, а не якоїсь там єврейської народної республіки. Шановні. І позначити позачергові... Ну, я вас дуже прошу. Ну, давайте якось, ми ж розуміємо, ви... Два слова скажу і все. Ви не можете розуміти, зрозуміти, які подекуди в мені емоції буяють, як кажуть. Да, але ж я ж намагаюсь. Ну, тому що ми ж все-таки, давайте бути, ну не те, щоб там толерантнішими. Ми маємо право, от ми то з вами точно, шановні, маємо право висловлювати будь-які свої позиції. Тому що ми є джерелом влади в цій країні. І ніхто цього ще не заперечував, не скасовував. Але все ж таки, з точки зору культури, давайте все ж таки бути вище, ніж оті, які, не всі, але ну, деякі. І там, тому що ми все ж таки, ми давайте будемо взірцем, да? І поведінки, і культури. Бо з таким взірцем, як ото там деякі є, знаєте, і без взірця було би краще, ніж от як деякі себе і поводять, і що вони говорять, і як вони діють, як вони обіцяють і не виконують. Бачите, люди всі схиляються до того, що жодної катастрофи не було би. А те, що відкорита, от для когось би була б катастрофа. Ну, знаєте, у кожної людини може бути свій, так би мовити, набір аргументів. Так ви знаєте, але... цей набір аргументів тут типовий. Я розумію, так, да, типовий, да. Але головне те, що в суспільстві вже сформувалася така думка. І причому вона дуже стійка. І не буде вона іншою, да, правда? І вже буде. Вона іншою не буде. І, можливо, вона і не об'єктивна. От я і досі, скажімо, вважаю, що, скажімо, в 94-му році, коли такий був негатив до Верховної Ради у першого скликання, вона багато чого зробила, був несправедливий. Але він склався, і ви вже нічого тут от не зміните. Все. Да. І суспільство значить, треба... не може помилятися. Да. Навіть якщо воно помиляється, да, правда? Да. Тому що... отака точка зору, да. Тому що так. От до того, що ви сказали, що народ є джерелом влади, я би додав дуже суттєве слово. Єдиним джерелом влади він по тим Конституції. Більше. Єдиним. Ну, джерело... І якщо це джерело влади вважає і складається така ситуація, то треба йти на зустріч. Тому що далі це буде відрубування хвоста по сантиметру. Ми зараз тягнути... обов'язково тільки... по виборам ще поговоримо. У нас вистачить часу, пане Олександре, повірте мені на слово. Послухаємо глядача, просто до нас доєднався ще глядач. Прошу, будь ласка, говоріть. Прошу, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Так, я хочу вам... Ви послухайте, причина, я скажу через 1-2 хвилини. Так, прошу. Боже, Україну бережи, Боже, помилуй нас. Бог – це основа життя. Бог – це любов, істина. Бог каже, ніхто не приходить до мене, як тільки через мене. Так. Тобто через любов і істину. Все, що робимо з Богом, з любов'ю і істині, здається легко і на віки, бо на основі, фундаменті. Правда, в кожного своя, тільки Бог, любов і істина одна. Ну, давайте причини, бо ви не хочете слухати. Бог наш батько. Шановні, ми зрозуміли. Я перепрошую, що я вас перевела. Шановні! Я коли режисерам ще раз нагадую, коли я сказав дякую, будь ласка, щоб це було дякую. Тому що я перекрикувати глядачів, шановних, просто не збираюсь. Я дуже вас прошу. Шановні, ми зрозуміли вашу логіку, але якби з такою логікою наші політики, які, ну, по-іншому бачать реалії, підходили до вирішення тих чи інших питань, то погодьтесь, пане Олександре, ну, якщо брати 10 заповідей, якщо б вони були основою основ, то, ні, я розумію, ну, скепсис може бути різний, да, з приводу цього, але не вкради, не вбий, да, не зрадь,
Ну, ви знаєте, так жодних ні регламентів тоді б не треба було б, ні, вибачайте на слові, навіть Конституції. Я думаю, формально всі 450 народних депутатів, їх зараз не 450, набагато менше, вони всі би підписалися під цими заповідями. Ну, Інша справа – їх виконувати. І в цьому от є саме головна причина, якщо проводити вибори, чому потрібно обов'язково принципово інші правила. Так. А які інші правила? Бо інакше ми просто знову ж таки збережемо цю політико-правову культуру. Так. Культуру. А в чому вона полягає? Вона полягає в тому, що на сьогоднішній день склалася така політико-правова культура, коли всі політики, які визначають, скажімо, долю держави, перш за все депутати, вони всі орієнтуються на певні своїх партійних вождів, а не на народ. І це, от, скажімо, простежується в будь-яких і в дрібних речах, і в крупних, і в глобальних. Тобто, от і навіть сьогоднішні всі ці критиковані події, вони теж от вирішили так, керівники. І все, і люди вже вони себе всі відчувають солдатами партії, солдатами таким, скажімо, політичним м'ясом, але не представниками народу, так як це належить для справжньої демократичної країни. А Україна у нас по статті першій Конституції є демократична правова держава. Так. А демократична – це значить влада народу. І влада народу, влада народу реалізується тільки на виборах. На виборах у нас вибори давним-давно перетворені. І я вже в цій студії казав, що у мене дуже часто зараз дежавю таке відчуття, що така психологічна суть виборів сьогодні в точності зараз відповідає часам, скажімо, Брежнівського застою або раннього Горбачова, коли весь склад парламенту, всіх обраних органів, розписані в різних політбюро або партійних органах за тиждень до виборів. В принципі, скажімо, якщо там навіть на місцевих виборах, якщо є талановита людина, але якщо вона не зачепилася за ту партію, яка є проходною, вона не має ні одного шансу бути обраним через будь-які інші механізми, оскільки в багатьох радах у нас навіть не було і самовисування. І сьогодні, от чому я, скажімо, дуже обережно ставлюся і до ідеї прям негайних перевиборів, сьогодні домінує в політикумі, в Верховній Раді, що потрібно зараз зробити чисто партійну систему. І коли сьогодні говорять, що не проти партійної системи і, скажімо, по партійним спискам, але, скажімо, тільки за умови, коли всі рішення по персональному і політичному складу парламенту будуть приймати виключно виборці. На сьогоднішній день у нас виборці тільки формальні статисти на виборах. Це всі так. Рішення приймають лідери партії. І тому психологія, мотивація всіх політиків, коли вони отримають цей мандат, вони всі спинним мозком, вони знають і відчувають, кому вони цим завдячують. Зрозуміло. Послухаємо глядача, далі продовжуємо. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Дай Бог щастя, здоров'я. І вам так само. Алло, Михайло Новий Буг, значить, Миколаївська область. Прошу. Я, значить, що хочу сказати. От у нас вибори, значить, проходять, знаєте як? Що половина людей не висує, знаєте, по якій причині? По тому, що той в командіровці, той в санаторії. А він должен прийти іменно на свій час і проголосувати. А що, якщо брати в паспорті ставить відмітку, от їду я в поїзді, став на станції, поставили штамп, що я проголосував, і мій голос засчитати. Це перше запитання. А друге, допустимо, не кожен за завгар може бути президентом, правильно? Хоч би якісь курси 6 місяців не відкрили, щоб там президента вчити, там політики. Тому що він може бути хороший завгар, хороший там, а президент не який, розумієте? Надо вчити, надо одарених людей, і вчити їх хай за границю, і наняти німців в Верховну Раду, і хай керують німців. А ми вчити будемо. Пане Михайло, дякуємо вам за запитання. Ви знаєте, я просто обожнюю цю програму. Хоч це і вкрай важко постійно щовечора бути в ефірі, але я її обожнюю. Чому? Тому що я дивлюсь і чую запитання і тези наших глядачів, вони на порядки мудріші, ніж наші можновладці. Чому? Тому що, правильно говорить пан Михайло, от потрапляє в Верховну Раду депутат, а у нього перший запис. Він не про депутата говорив. Ні, я розумію, я ж до того веду. Потрапляє, скажімо так, якщо брати президента, все одно
хтось був міністром закордонних справ, хтось був до цього прем'єр-міністром, хтось був керівником області. Ну так, з льоту просто от людина була ніяк, да, і стала зразу президентом. Ну, а з іншого боку, відповідальність, да, набагато більша. Я до того веду, що я знаю людей, які зараз депутати, в яких, ну, перший запис в трудовій книжці, що він є народним депутатом України. Або, знаєте, або є перший запис міністр. Це такі, так. Міністр. Да, а є ще такі хлопці, які вищої освіти не мають. Не в плані навіть, який це профіль має бути освіти. Просто вища освіта – це все ж таки база знань, на якій ти потім будуєш свою позицію. Якщо база слабка, яка може бути позиція? А потім я повертаюсь зразу до того, що сказали ви, пан Олександре, а яка тоді в мене, ну не в мене то позиція є, слава Богу. Яка в цього депутата може бути позиція? Він її не має. Він іде до лідера партії і говорить, як мені голосувати, да? Та ти там на зелененьку, да? Добре, все. І все. Ну, ви знаєте, ви спрощуєте проблему, що питання в тому, що у них недостатньо підготовки. Та для того, щоб виконувати роль того, що називається кнопкодавство, взагалі ніякої підготовки ним не треба. Для цього достатньо взагалі освіти навіть і дитячого садка. Пан Михайло, який нам з Миколаївської області дзвонив і думає, так і я ж так можу голосувати. Абсолютно точно. Так вони ганяють по Брюсселях, по закордонах, дипломатичні паспорти. Хоч в них там зарплата і невеличка, але зараз хто ж його знає, яка? Ну, знаєте, давайте не будемо щодо зарплати. В буфеті, так, якщо глянути, на 24 гривні можна так наїстися. Проблема що тут, да, от якраз це, от і проблема. Ну, що не, тут за буфет, не за буфети туди йдуть люди, а я й за можливості. Лобіюють питання і мають абсолютно точно, нормальні, да, доходи. Да, люди, які, хто займається бізнесом, скажімо, краще розвивати свій бізнес, отримувати преференції, привілеї, так далі, так далі. Матеріальні якісь речі, якісь там в правових втручання. Ну, ми вже знаємо, як один депутат розказував перед прихованою камерою, скільки коштує те, скільки коштує запит, скільки коштує там натиснути на прокуратуру і так далі. Тобто мандат дає великі можливості. Так отож. І пан Михайло, да, зараз дивиться і думає, так голосувати, якщо мені скажуть, ну, у пана помощь... Михайла, да, у нього тоді, скажімо, а от шлях який? Як стати депутатом на сьогоднішній день. Пане Назар, от зараз як стати депутатом, ми перериваємося на невеличкий анонс. Після цього ми продовжимо нашу програму якраз з вашої поради, або, вірніше... Ну, я порад не буду давати. Мається на увазі, ну, як це зробити, це все одно, ну, якась стратегія, в будь-якому випадку, керівництво для дії, якщо хочете. Зараз анонс і далі продовжимо. Ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко, Олександр Барабаш, експерт з виборчого права, президент Асоціації народних депутатів України і гостем нашої студії 223-09-71. Будь ласка, долучайтеся до нашої розмови. Ну, не порада, але... А чому б і не порада? Ну, от молода людина, активна, наприклад, хоче щось зробити для країни. Вона на поклон має йти до лідера партії. Лідер партії з першою п'ятіркою, а може з трійкою, вносить чи не вносить її в список там номером там 48-м, наприклад, бо до 48-го там свої хлопці всі вже забили цей список. Проходить 50 людей, ніби все класно, а потім, а що вона може сама потім зробити? Вона все одно підв'язана під лідера партії. Ну, ви знаєте, я думаю, що навіть і в цій виборчій системі існує теоретично інший шлях – це стати, ну, скажімо, достатньо відомою людиною, лідером громадської думки. Коли є такі випадки, вони зараз, вони, коли партії полюють, скажімо, за певними іменами, і навіть іноді ставлять їх, і, ну, от, скажімо, та же «Самопоміч», скажімо, включила в свій список вже достатньо відомих людей, які раніше в цій партії не були, але проявили себе в громадській діяльності в інших питаннях. Чи журналісти, чи там захисники довкілля, чи там економісти, чи от як вони там реанімаційний пакет реформ і так далі. Тобто відбутися, є такі ще можливість, коли відбутися як цінний фахівець, як лідер громадської думки в певних питаннях і стати цінним для партії. Але знову ж таки, навіть якщо для партії, привабливим, щоб партія на виборах завдяки цим, скажімо, популярним людям отримувала відповідну кількість голосів. Але все одно, навіть і в цьому варіанті, остаточне рішення
за верхівкою партії, за ті, хто, ну, скажімо, або формальні лідери, або неформальні, як один мій колега каже, власники партії. Тобто є лідери, а є власники партії, власники відповідних брендів. Ну да, власники да. Це не обов'язково лідери. Да, це не обов'язково лідери, це люди, які, можливо, не стоять на перших шпальтах і не світяться своїм, але є реальними власниками, які приймають остаточні рішення або разом з формальними лідерами. Тому, скажімо, є такі, але все одно порок цієї системи, що рішення приймає не народ, який є, ми вже говорили, єдиним джерелом влади. І єдиний взагалі форма здійснення цієї влади – це є вибори. В Конституції так написано, що існує тільки дві форми безпосередньої демократії – це вибори і референдум. Референдум у нас, ну, справжній тільки там ще в 91-му році був, в 2000-му Верховна Рада показала своїм ставленням своє ставлення до рішення народу, коли він 90-95%. Я взагалі вважаю, що тоді той, хто виніс питання, винний в тому, що така була доля референдуму. Але якщо подивитися так, безвідносно, хто там виносив, було рішення референдуму, воно було обов'язковим для розгляду ці питання, 95-98%, але Верховна Рада всі ці питання зарубала. Зрозуміло, пане Саме, послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Наталія Петрівна, місто Київ. Дякую за передачу. У мене питання, може, зовсім не по темі, але воно мене хвилює. Скажіть, будь ласка, якщо ви знаєте, чому не прийшов Юрій Кармазін до Верховної Ради? Дякую. Ну, чому не прийшов Юрій Кармазін? А я, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, не пройшла партія, яку він очолював. У нього ж була партія, як же вона називалася? Патріотична, коротше, партія, яку... Патріотична, то інша людина, да. Да, партія, яку він очолував, не подолала прохідний бар'єр. Ну, тому що, скажімо так, склалося... Бачите, шановні, ви відповідаєте, я зараз просто прогляну, як його партія називалась. Так оце ж, бачите, ми так пам'ятаємо, це при тому всьому, що ми просто, ну, з льоту має злітати, да, назва партії. Бачите, то, мабуть, ну, у нас уже партія, да, 280 там цих партій було. Да. Не знаю, наскільки там вони почистили цей реєстр, але ну стільки партій в Україні. І скільки партій? От на місцевих виборах 80 партій мають своїх депутатів і міських, сільських або селищних голів. 80 партій не просто брали участь, а мають ту чи іншу перемогу. Партія захисників вітчизни. Захисників вітчизни. От вона, по-моєму, набрала, здається, там менше 1% і не прийшла. А балотуватися... Шановні, ви когось знаєте, от першу п'ятірку цієї партії, наприклад? Ну, от когось, от з першої п'ятірки цієї партії. Ну, отак отож. Це так просто, ремарка була. Отож. Тому що я таких партій вам зараз десяток назву, не хочу просто. Де я знаю, хто її очолює, а хто там другий номер, поняття не маю. І ви знаєте, от на сьогоднішній день вся трагедія політичної ситуації, що вибори з одного боку, ми вже, здається, практично і все суспільство прийшло до висновку, що потрібні перевибори, хоча б змінити обличчя, хоча б так побачити, як деяке обличчя дуже-дуже розстроїться після виборів. Але з іншого боку, смислу немає, оскільки практично всі 100% депутатів сьогодні мислять категоріями, щоб говорять красиві слова, але мислять категоріями, щоб виборче законодавство було таке, щоб у них знову було абсолютно привілеї, переваги бути обраними знову. І я, чесно кажучи, навіть не бачу, от ні одного навіть виступу, ні одного депутата. Можна запропонувати закон. Я навіть в одній аудиторії сказав, що я вам напишу за два місяці закон, який я би його назвав ідеальний закон, який би забезпечував справжнє народовладдя і дійсно досконалі процедури. Ми зараз, от, я поцікавлюся, що ж там має бути прописано. Послухаємо глядача, і от якраз цей момент дуже цікавий. Прошу, будь ласка. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Алло. Добрий Слухаємо вечір. Вас уважно. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, мене звати Руслан, да? Так. Я проживаю в місті Києві на Керівках. Чуєте мене, да? Так, звичайно, продовжуйте, пане Руслане, продовжуйте. Кожний раз ми говоримо, депутати нам обіцяють. Обіцянки носять, те, все, третє, п'яте, десяте. Так. Але коли дійсно буде якась правда,
ці держави, коли буде голосували за нашого прем'єр-міністра. Вроді би сказали, що там парламент не працює не так, але тим більше осталося і проголосували більше за нього. Ви скажіть, ну є стара пословиця, що риба гниє з голови. Угу. Скільки вони будуть брехати, і доки це ми будемо слухати цю брехню, неправду з усіх сторін. Шановні, так от для того то і вибори і потрібні, тому що тут так, і це вже аксіома. Революція або еволюція. Революції вже вистачить, очевидно. А от еволюція, ну, до 2019 року чекати, поки будуть вибори до парламенту такі, як вони мають бути, да, вчасні, скажімо. Я думаю, що це і люди можуть не витримати, і сам парламент просто не витримає в такому вигляді. Я повторив свою тезу, що навіть якщо будуть проведені вибори по недосконалому закону і відтвориться з такою ж самою культурою, все одно буде мінімум рік політичної стабільності і довіри цього парламенту. Коли Народний фронт йшов на вибори, то, в принципі, сприймалося абсолютно по-західному, нормально, так, демократично. Ви голосуєте за цю партію, значить, фактично, ви голосуєте за наступного прем'єр-міністра. Ну, як там президенти обираються, кандидати? Зразу вимальовується, хто буде віце-президентом, хто буде державним секретарем. Тобто людина, голосуючи за того чи іншого кандидата в президенти штатів, вона приблизно знає оцей оберт і образ. Да? Хто буде віце-президентом, тобто фактично другою людиною, хто буде державним секретарем, міністром закордонних справ. Тобто вона може якось зрозуміти. Тут ніби все було правильно, а на виході вийшло, бачите, з якими рейтингами зараз в нас прем'єр-міністр і Кабмін. Ну, тому що ще раз хотів би сказати, що рішення, кожні і маленькі, і великі, і глобальні рішення приймає Верховна Рада, а в Верховній Раді приймає кожний окремий депутат. І вся суть питання – мотивація, за якою він голосує за те чи інше рішення. І чому він проголосував за незадовільну роботу уряду? А через 15 хвилин, да, да, не через 15 уряд хвилин, у відставку, або втік, да? або скажімо, не голосував. Там, наприклад, от да. Мотивація. В кожному окремому випадку із цих мотивацій складається і наше життя. Складається політика, складається рішення, складаються закони і так далі. Складається призначення або непризначення. І от ця мотивація є ключовою. Так. І я ще раз хочу сказати, що це політико-правова культура, коли орієнтація йде. Абсолютно байдуже, що думає там Іван Петрович або там Олександр Іванович і так далі, який там живе чи в Теремках, чи в Первомайську, чи в Миколаїві. Абсолютно байдуже. Принципове значення має, що має, думає лідер фракції, лідер партії, тому що він от зараз оголосить вибори, і він вже буде його вирішувати фактично долю. Ну, оскільки вже люди... Чи він знову його візьме, правда? Чи скаже, іди гуляє, хлопець, і на яке місце поставить. І на яке місце ще поставить. Да. Прохідне воно буде, ну, маломальське, абсолютно, да? Точно, чи, да, наприклад, не прохідне? Або скажімо, просто-напросто поставить воно таке місце, що просто його вб'є його майбутнє. І нічого він з цим не зробить. Це ж все дуже швидко рахується. І дуже просто рахується. Якщо взяти... якби ну, політики могли вгадувати результати... Прохідне місце чи не прохідне місце? Ну, приблизно десь якісь, ну, про що ви говорите? Я так до рейтингів ставлюсь, те, знаєте, я їм не вірю просто. Якби політики могли вгадувати, то, мабуть, і вибори тоді не треба було. Ви ж розумієте прекрасно, що кожні вибори це сюрприз. 5%, наприклад, і певна кількість депутатів, що якщо апріорі в прохідну частину він потрапляє, то або партія не проходить взагалі, або він проходить 100%. То це ви правильно говорите. І тут лояльність до лідера або, абсолютно, ну, скажімо, ставлення з боку лідера до цього кандидата – тут ключову позицію має. І не дарма ж ця система закритих партійних списків, за яку так чіпляються наші лідери, хоча говорять красиві слова, вона не застосовується практично ніде в світі. Це так. Пане Олександре, послухаємо глядача. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я дуже обожнюю теж вашу передачу. Здоров'я вам, щастя. Я теж дзвоню з Теремки, Київ. Дякую вам дуже. І от розумієте, коли ми йдемо на вибори, кожні вибори ходимо з чоловіком, діти, і коли вже проголосували, виходимо і кажемо, ну що ми проголосували? Там уже давно все порахували. Так. То мені кажеться, треба оту счетну комісію саму головну взяти і всіх людей там поміняти. Тому що проголосував, люди знають, за кого голосують, переживають.
коли підраховують голоси, ніяк не можуть зійтися, то мені кажеться, ту центральну виборчу комісію, яка там рахує вже ті голоси, то їх треба там всіх поміняти на якихось чесних і правдивих людей. Бо тут всі, у нас великий мікрорайон Теремки, якщо ви знаєте, всі бігають депутати, все теж точно казав чоловік. Обіцяють, проголосували вроді за кого хотіли, і люди знають, за кого голосувати. В ітоги виходить, що того й близько не було якогось депутата, бо там пару чоловік за нього проголосувало. Так що виходить, люди всі хочуть вибори, але щоб вони були як у нормальній цивілізованій країні, порахували і зразу вже було видно. А то починають там перевибори, там недовибори. Да, то да. Що це виходить? Чого йти тоді голосувати? Людей вже навіть охоти нема. Вони хочуть, щоб у нас була стабільність, щоб у нас той би працював людина, яка розуміє цю економіку і все. А так рахують і виходить, що нарахують таке, що тоді перевибори. Ми зрозуміли, дякуємо. Дуже прошу, будь ласка, відразу. Ну, ви знаєте, я би з вами не погодився. От якраз з технікою справи, підрахунком голосів, мені здається, що у нас вже досягнутий, ну, практично, якщо не ідеально, то дуже серйозний прогрес. Щодо Центральної виборчої комісії, ну, по-перше, у них термін їхніх повноважень вже закінчився, вже вони скоро другий термін пересидять. 7 років у них, у 12 членів комісії, закінчилося ще в 2014 році. Тобто вже у них 1 червня. Тобто 1 червня вони вже 2 роки, як сидять зайві. Але я виступив би на їх захист, бо більшість, ну, принаймні всіх, кого я знаю і добре знаю членів Центральної виборчої комісії, це, по-перше, дуже високофахові порядки. Люди, це і раз. А по-друге, вплив на центральну виборчу комісію, на результати голосування, він просто неймовірно перебільшений. Центральна виборча комісія, вона є, скоріше, диригентом виборчого процесу. Але з точки зору арифметичного результату, показників, вона не може вплинути абсолютно ніяк. Все, що порахувала дільнична комісія, це вже, що називається, не виробити топором. Далі вже це підводить підсумки, ще може щось там ще зробити окружна комісія, а Центральна виборча комісія лише освячує, і вона задає за загальний напрямок. Тому, коли ви йдете на вибори, будьте певні, що практично на сьогоднішній день і законодавство, і вже традиції, і процедури, які записані в законі, вони практично гарантують достовірність результату. І Центральна виборча комісія виконує свою справу. Але знову ж таки ми повертаємося до політиків, які не вирішують свої питання, оскільки не Центральна виборча комісія винна, що їх не переобирають. Один із членів Центральної виборчої комісії навіть об'являла голодовку, що їх президент не подає кандидатури і їх не звільняють і не призначають. Тобто Центральна виборча комісія в неповноваженому, нелегітимному складі провела аж 3 вибори. Ну, так. І президента, і парламента, і вже і місцеві вибори. І це, звичайно, це теж така пляма, яка не додає, і в тому числі, міжнародного іміджу на Україні. Хоча ще раз кажу, що ті 12 чоловік, які підлягають перевиборам, це практично абсолютно фахові люди, порядні люди, нічим себе не заплямували. І оці легенди, мені здається, що вони є абсолютно недоречними. Пане Олександре, тепер дуже такий момент, бо в нас все менше часу залишається. Хочу поцікавитись такою деталлю. От коли Кучмі, наприклад, вдавалося десь бути там між двох стільців, да, і Росія, і Європа, в когось більше був вектор європейський і північно-атлантичний, в когось менше, проросійський, якщо вже так говорити відверто. Зараз ситуація така склалася, що, ну, ви ж прекрасно бачите і відчуваєте, і знаєте, яке ставлення у прогресивної частини суспільства українського, взагалі до влади Російської Федерації, до Кремля, до Путіна і таке інше. Але що ще людей починає дратувати і дедалі більше? Ну, дивіться, коли в нас ключові голосування у парламенті відбуваються, присутні деякі представники або посольства, або гості з Сполучених Штатів Америки. І я коли читаю разів з 5, що Яресько може стати прем'єром вже цього тижня, заявив експосол США в Україні, то в мене теж виникає запитання. Розумієте? Експосол США в Україні при всій величезній до нього повазі заявляє, як перше джерело, хто може бути в моїй країні моїм прем'єр-міністром наступним. Якось, розумієте, трошки
Ну, ви розумієте, я до чого, правда? Ну, я поділяю вашу точку зору, що призначення посадових осіб не тільки прем'єр-міністра, усіх і вищих, і тим більше і нижчих, це виключна справа українського народу і його органів. Я розумію тут підтекст, як сприймає Захід, бо ми ж кредити абсолютно беремо точно не в Росії зараз, да, в Міжнародному валютному фонду. Да, це, звичайно, посилаємося така... і ми і на НАТО, де ключову скрипку грають, то Сполучені Штати Америки, це все ясно. Але ну якось воно трошки, це, знаєте, мені здається, якось із крайності в крайність якось ми кидаємося. Да, теж непростима річ, особливо коли іноземні, там, скажімо, високопосадовці повідомляють нам новину про наше майбутнє. Ну, якби да. Так. Коли вони висловлюють своє ставлення, ну, це ще куди не йшло. А коли вони нам повідомляють, коли навіть і хто буде нашим прем'єр-міністром, це, звичайно, ну, скажімо так, принижує. Я розумію прекрасно, що, ну, важливо і для уряду, очевидно, так, і для Заходу, очевидно, наскільки прем'єр-міністри той чи іншої України, з огляду на те, що у нас же ж такий вектор, да, тобто, ну, так воно вже відбувається, наскільки він буде там сприйматися, бо це переговори, ну, я, з МВФ. В цій історії, але, ну... В історії з послом, ви розумієте, ми ж всі користуємося не першим джерелом. От ви особисто чули як? Ні. А проблема, мені здається, в тому, його поінформували, і він висловив свою точку зору. Ага. А нас поінформувати забули. Так. І він висловив, от як ми говорили, своє ставлення, а виявилося, що він повідомив нам новину. Що нам, наші, так би мовити, ті, хто його уже поінформував, тобто це проблема нашого керівництва, яке перше, ніж повідомити народ... Бо, можливо, і не міг собі збагнути, що це суспільство про це не знає. Так. Да. Він просто, можливо, я так думаю. Ну, ми так, да. Да, все-таки у них культура, і в тому числі дипломатична, дуже висока, що як мені повідомили, там, що от планується, чи от може бути така-то, таке. Така-то людина, да. Да. А суспільство про це ще не знає. А не знає. Він навіть, можливо, навіть і в голову могло не прийти, що такі речі про, скажімо, про вівторок. То тут кандидатура-то раніше обговорювалася, ну, а мова про вівторок, що вже такі плани є. Тим більше, а звичайно, це коробить, коли керівництво парламенту, фракцій, а питання це вирішує перш за все коаліція, да, є вона чи не є. І хтось вже, так скажімо, бодренько отрапортував в той час, коли сам не вирішив тут всі проблеми і не проінформував своє джерело влади. Той, хто вас обирав, перед ким ви повинні звітувати, український народ, і сказати, ми домовились до такого. А потім уже ж запитати, і не те, що запитати, повідомити і наших зарубіжних партнерів. Ну, це нормальний, хороший тон, щоб наших партнерів, не, скажімо, не дратували, тим більше, якщо ми у них просимо в борг. Щоб... Отож. Да. Послухаємо глядача. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Вот скажите, пожалуйста, вы там про парламент говорите, про выборы. Так. А вот у меня такое впечатление, если вы смотрите 95-й квартал, там эти политические мультики, вот там 100% показывает все наше правительство. Как вы, согласны со мной или нет? Ну, ви знаєте, це зовсім інший жанр, і вони мають право висміювати. І сміх – це взагалі дуже, я би сказав, гостра, дуже ефективна зброя. Краще побачити недоліки. Але сказати, що це відображення єдина, остання правда в єдиній інстанції, ну, я би так не ризикував. Я їм дякую, іноді теж дивлюся там зацікавленістю. Дуже дотепно все. Але ще раз кажу, це, перш за все, повинні дивитися, в тому числі, політики, щоб бачити свої недоліки, бачити, над чим так дружно сміється народ. Бо він сміється перед телевізором і, скажімо, сидячи в театральному залі, а на виборах він може не посміятися, а зробити відповідні висновки. Тому що ми ж навіть, ніхто із політиків навіть не знає, як працюють ці механізми психологічні. От капелька капає, там квартал, там той сказав, там той сказав. І як воно потім формується в точку зору, що от сьогодні кажуть, всі абсолютно 90% всі за те, що були дострокові вибори. Як? От, скажімо, якщо об'єктивно починати аналізувати, може виникнути сумніви. Бо чому цей чоловік, чому цей так думає? А разом все склалося в абсолютно... У нас десь 3 хвилини до закінчення, пане Олександре. Що порадили би щодо нових правил або просто правил на виборі? О, що ви в цьому законі прописали?
Я би прописав, щоб всі... Яку лінію, да. Да, всі рішення, які приймаються взагалі і мають значення для підсумків виборів, приймалися виключно виборцям. Так. Це означає, що виборці повинні мати всі права висувати кандидатів. Так. І рішення, хто стає депутатом, чи пропорційна ця система, чи не пропорційна система, але рішення про визнання, це я так як ідея, так, а механізми мали б перейматися тільки на підставі голосування виборців. Ніяких рішень партій, ніяких рішень вождів. А механізми, якби була така воля, то механізми ці написати можна. Сьогодні всі говорять про механізм, такий, як є в Європі. Угу. У нас він, от відкриті списки, от в такому плані, вони практично неможливі із-за надзвичайної складності процедур, які є в нашому законодавстві. Так. Потрібні якісь інші проривні технології, от справді схожі на німецьку виборчу модель. Її на місцевих виборах скопіювали, але чи намагалися, але зробили з неї замість того, що в німецькій моделі, абсолютно урода. І отримали найгіршу модель, яка взагалі була за 25 років у нас на виборах. Але, в принципі, якби було таке бажання, на сьогоднішній день бажання стати під контроль народу, бо це дуже суровий контроль. Дуже суровий. Я програвав вибори, і я знаю, що це таке, коли ти просипаєшся на наступний день. І все закінчилося. От. І тому це ніхто не хоче цього, ніхто не хоче йти під топор народу. Ти от іноді можеш там і ображатися. Я ж так гарно працював, я ж так все робив. А вони... А насправді, що треба це сприймати, так би мовити, як належне, і згадувати про цього народу не перед виборами, не за місяць до виборів, а в перший день, коли тебе обрали. І працювати на наступні вибори всі 4 чи зараз 5 років. Зараз така теза, знаєте, лунає від людей, які не зацікавлені в дочасних виборах, мовляв, що ж ми своїми руками опозиційний блок приведемо, да, у парламент. Так працюйте краще, ви і не буде вам, знаєте, у парламенті опозиційного блоку. Ну а як по-іншому? Я вам дуже дякую за це питання. Ну, а як? Вони себе роздягають цим питанням. Ну, просто я не знаю, як абсолютно не демократи. Якщо в суспільстві склалося таке ставлення, що тебе більше довіряють опозиційному блоку... Ну, значить, таке ставлення склалося, да, правда? Так, значить, ви тоді... А що ж ви тоді? Кого ж ви тоді робите? Да, так. А що ж ви тоді? Кого ж ви тоді представляєте? Які ж ви демократи? Парламент постійно має бути адекватним. Зрозуміло, не можна перебирати кожен місяць або кожен рік. Але сам взагалі хід думок, що зараз опозиційний блок більш популярний, чим ми, так це для вас. Це так він для... фактично як БПП, розумієте? Тобто це дві позиції зараз. Знову да. таки, рейтингам можна і результатам опитувань вірити, не вірити, але це фактично як влада зараз, розумієте? Вони абсолютно приблизно рівні відсотки мають. То це значить напрацювали, да, виходить? Так ви ж напрацювали, ну, мені правда? Здається, що от питання тільки в особистісному плані, особливо коли люди входять в фракції дуже великі, він пройшов, скажімо, там під 80-м номером або під якимось, і явно ця фракція вже стільки ніколи не набере. І вони там впираються рогом. І після да, того і... свою особисту, ну, да, трагедію люди видають за трагедію планетарну або принаймні всієї України. Дякую вам за цікаву бесіду, пане Олександре. Дякую за активність всім нашим глядачам. Олександр Барабаш, експерт з виборчого права, президент Асоціації народних депутатів України, був гостем нашої студії. Для вас працював ведучий Сергій Дойко. Будьте з нами. Дякую вам щиро ще раз за активність жінок, дівчат. Зі святом 8 березня. Щасти нам усім і до зустрічі завтра.